Слава Ісусу Христу за те, що Він за мене на хресті постраждав. І це саме більше благо і щастя для нас сьогодні є в тому, що Ісус Христос звершив наше спасіння на хресті на Голгофі. Слава Йому за це. Ми будемо згадувати неділю, той час і момент, коли звершилося наше спасіння там на хресті, про Ісуса Христа. Він єдиний, який був, є і буде аж до приходу з церквою, з народом, і Його Слово є вірне, стале, і Боже спасіння, і двері Божого спасіння ще є відкриті і сьогодні. Ісус Христос і сьогодні спасає людей. І я знаю, в цей час, коли ми з вами сьогодні маємо це служіння, на планеті Земля сьогодні кається ще один грішник. Або може більше, я не знаю, я не маю статистики. Але я знаю, що спасіння Боже, воно продовжується. Від часу, коли Христос був на землі, коли Він пішов на Голгофу, коли Він вмер за гріхи наші і воскрес заради нашого оправдання, двері Божого спасіння, вони відкриті, і час Божої благодаті ще сьогодні на землі, або дії Святого Духа. Я сьогодні хочу залишити для нас з вами, так як ми з вами йдемо до цього часу, і йдемо в неділю, вже було згадано, будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, будемо мати вечерю Господню, або, як ми по-різному називаємо, чи хлібопереломлення. Але, брати і сестри, ціль наша одна – виконати заповідь Господню Ісуса Христа, і апостоли видиму заповідь, яку вони залишили для церкви, і ми є сьогодні якраз в цьому часі. І ми розуміємо, що це дійсно ми не повинні робити, і браття не раз зачитують як-небудь, або звершати, знаєте, так, як це не є справа вечеря Господня, це не є справа буденна, або щось таке, що як людина робить кожного дня. Але Біблія нам говорить про те, що кожен із нас, ми повинні думати про це. І як апостол Павло до коринтян пише, випробовуйте себе, підходячи до цього моменту, щоб ми з вами були достойними учасниками цього великого дійства. Сьогодні, брати і сестри, я хочу залишити два місця з Божого Слова. Перше, Євангелія від Івана, 3 розділ. Зачитаю слова Ісуса Христа, які Він сказав свого часу. Іван це записав в розмові з Никодимом. І ми знаємо там цю розмову. Але хочу зачитати 15 і 16 вірш 3 книги Євангелія від Івана. 14 і 15. 14 вірш читаємо. «І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя». Читаю ще одне місце. Перше післання святого апостола Павла до коринтян. Перший розділ, 17 і 18 вірш, тут написано так. Коринтян, перший розділ, 17-18 вірш. «Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію, і то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. А для нас, що спасаємось, сила Божа, слава Господу, сила Божа. Брати і сестри, ми зараз з вами будемо йти до молитви, і я хотів би, щоб дійсно ця Божа сила сьогодні, в цей вечір, наповнила кожне серце всіх тих, хто є присутній на цьому місці. Я розумію, що, знаєте, це не є, як апостол Павло говорить,
Це не є, або це не приходить від людської мудрості, від людських слів. Ця сила Божа, приходить від Ісуса Христа, від самого Господа. І моє бажання сьогодні, брати і сестри, щоб ми з вами сьогодні якраз, знаєте, війшли в цей потік Божої сили, і щоб ми сьогодні, в цей вечір, знаєте, з'єдналися з Господом в молитві і одержали цю силу перед тим великим служінням, до якого ми з вами йдемо. Перше місце, яке ми з вами заслухали, апостол Іван, Іван говорить нам про це, цю велику історію або подію, яка відбулася свого часу за життя Мойсея. І він говорить про великі проблеми, які зустрів ізраїльський народ, коли він йшов туди з Мойсеєм. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути син людський. І це, якби було це тільки один вірш, і на цьому кінець цієї думки, про яку сказав Христос, знаєте, ну це була просто історія, будемо так казати. Або Христос повів Никодима в історію, і тих, котрі там були, або котрі читають це місце, просто була б історія того моменту, який зустрів свого часу ізраїльський народ. Але ми бачимо, далі Христос продовжує думку і говорить дуже великі і серйозні речі. Коли він говорить про цей приклад з Мойсеєм, який мав ізраїльський народ колись, коли він був там в пустині. Щоб, каже і 15 вірш, щоб кожен, хто вірує в нього, цебто в Христа, мав вічне життя. Слава Господу! Щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Життя по вірі. Коли я пригадую цей момент, брати і сестри, який мав або зустрів ізраїльський народ свого часу, і ми читаємо це в книзі чисел, 21 розділі, то там, знаєте, така ця історія не дуже була приємна, і вона не була непроста історія. Як для Мойсея, так для народу. І знаєте, Господь, Бог, Отець, Він також приймав рішення в цій непростій ситуації. Було багато різних моментів в житті ізраїльського народу, знаєте, в їхній дорозі. Але ми бачимо цей момент, каже нам Біблія, що рушили вони з гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. Просто йшли вони цією дорогою. Я не знаю, скільки вони йшли. Я, чесно вам скажу, не вникав і не досліджував, як довга була ця дорога від цього гори до Червоного моря. Але ми бачимо, що це просто була дорога. Ішов народ, і Мойсей там був. Але чомусь Біблія нам підкреслює один такий, будемо казати, важливий момент в подальшому, що відбулося. І Біблія нам каже, і підупала душа того народу в тій дорозі. О, якраз в тій цілі, де вони йшли з одного місця до іншого, від цього місця гор-гори до Червоного моря, якраз в цій дорозі Біблія нам каже, що підупала душа того народу. Підупала душа, знаєте, дуже серйозна річ, коли падає душа в народу, коли падає дух в людини, і щось там відбувається. І Біблія нам далі говорить про те, що в такій ситуації, знаєте, коли серце втрачає єднання з Богом, можливо, були моменти, і люди ці були близько з Богом, коли вони бачили велику Божу присутність. І я про це сьогодні не хочу навіть згадувати, але було дуже багато моментів. Але якраз всі ситуації, про цього змія, про якого ми сьогодні говоримо, якого Бог сказав зробити для Мойсея і поставити там,
якраз були передумови, підупала душа того народу в тій дорозі. І приходить ропот в серце, ропот в людину, в сім'ю, в родину, і прийшов цей ропот в народ. Підупала душа. Знаєте, з підупавшою душею, з людиною, яка має цю підупавшу душу, проходять серйозні речі. І така людина, будемо казати, вона не спосібна на щось велике, щоб зробити щось велике. Навіть бажання є, можливо, ціль є. Але, знаєте, внутрішність, вона говорить щось про інше. І така людина часто, вона не може досягнути тої цілі або того бажання, яке вона має. Підупавша душа, дух підупавший. Я недавно, ми з братом Степаном були в Атланті в одній сім'ї. І розговорилися, і цей брат просто розказує, ми так розговорилися. Оказується, що він віруючий брат, але він ходить в гори. І дуже довго ходить в гори. Знаєте, я часом слухав або читав про цих людей, які ходять в гори, але я з ними особисто ніколи не зустрічався. А тут був такий випадок, і, знаєте, виникло багато питань. Він там показує, де він був, в яких місцях, і майже що широко він іде. Чи... І в різні країни, навіть і в Мексиці, і в Канаді, і в Америці, в багатьох місцях гори. І він просто розказує, коли ми так ми поцікавилися, розкажи, він каже, гори слабостей не прощають. Щоб йти в гори, потрібно бути готовим до цього походу. І каже, часто я помилявся, коли брав з собою сильних людей фізично, які можуть, і я думав, що вони можуть винести нагрузки. Фізичні люди. Але, каже, часто бувало таке, що ці люди підводили. Оказується, що вони внутрішньо не були готові, щоб дойти до цілі. І, каже, це є велика проблема, коли людина на півдорозі або майже до цілі, коли ти маєш дойти. І там є різні багато речей. Це дуже важкий похід, будемо так казати. Там... Такі звичайні люди не ходять. Мусять бути люди, які підготовлені, які готові до цього. І каже, коли людина морально не готова, коли вона ламається, особливо в важких ситуаціях, каже, дуже важко. Можна втратити все, і навіть життя. Так відбувається в фізичному світі, брати і сестри. Щось подібне відбулося з цим народом ізраїльським в духовному світі. Коли підупала душа народу, Господнього народу, на тій дорозі, якою її вів Господь. І почалися ропот і на Мойсея, і на їжу, і на дорогу, і води немає, на Біблія каже. А ця їжа, якою ми користуємося, вона, кажуть, непридатна. І знаєте, написано, що Бог послав на той народ зміїв, сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу Ізраїля. Ось та сталася така, будемо казати, з Божої сторони було рішення на те, що зробили люди. І прийшов народ до Мойсея, і сказав, «Згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв». І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея, «Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити». І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого – то той дивився на мідяного змія і жив. Брати і сестри, ось розв'язка, здавалося б, в такій тяжкій ситуації, які мали ці люди, ізраїльський народ, в цій дорозі, якою вони йшли, прийшла розв'язка. І прийшла розв'язка не від Мойсея,
не від якихось земних царів, які, можливо, там були десь в тій місцевості, чи від людей, а розв'язка прийшла від самого Господа. І в такий, знаєте, для людини непростий спосіб, хто міг подумати, звичайно, ми розуміємо, пустиня, там немає, як ми сьогодні можемо бачити, і дерев, і всяких готелів, люди йдуть, і всяких зупинок там. Там пустиня і дорога, і все, що може бути в пустині, звичайно, змії, і дуже мало рослинності і тому подібне, пісок, гаряче. І каже Господь до Мойсея: візьми жердину, вистав її і зроби цього мідяного змія, і підніми його до гори. І каже Господь: станеться, кожен, хто буде вкусаний, як погляне на нього, то буде жити. Брати і сестри, і так сталося. Знаєте, яке було велике спасіння від страху смерті, який тоді царював серед ізраїльського народу, тому що вони бачили, ми з вами читали, що дуже багато почало вмирати, бо гинути людей від цих змій, які були вкусані. Не було ліку. Отруєні змії ці, серафи. І, знаєте, не було. І цей страх смерті, він настільки скував людей, що вони зрозуміли, що вони не дійдуть. Вони, їхні діти, їхні рідні, можливо, вони бачили, як помирали, і розуміли, що сьогодні чи завтра це чекає мене, і як бути далі, і ось вихід. Від Господа вихід. Кожен покусаний, хто погляне на цього мідяного змія, який висить на жердині там, я думаю, було спеціальне місце, той буде жити. Брати і сестри, ми з вами не читаємо тут про віру, але ми прекрасно розуміємо, той, хто одержав оздоровлення, бувши вкусаний цим змієм, він всякого вкусаного, можливо, свого родича, можливо, дружину, можливо, дитину або ще якусь саму близьку людину, він старався, можливо, хтось уже вмирав і не мав сили навіть підняти очі свої, але він брав. І просто за голову, я так собі уявляю, і піднімав, щоб ця людина бачила цього мідяного змія, тому що він розумів, що для мене прийшло життя, коли я подивився на нього. І він хотів, щоб той, хто біля нього також, мав життя і не помер. Брати і сестри, сьогодні ми з вами маємо або живемо в інший час. І слова нашого Господа Ісуса Христа, які Він залишив свого часу, і каже, так як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син Людський, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав вічне життя. Брати і сестри, якщо ми сьогодні з вами будемо дивитись на хрест, на Ісуса Христа, ми будемо бачити свободу, ми будемо жити, слава Господу, ми будемо жити. І це не мої слова, брати і сестри, це слова нашого Господа Ісуса Христа, які Він залишив свого часу і записав Іван на сторінках Євангелії. Друге місце, де ми з вами зачитали, в першому посланні до Коринтян. І цей 17-й вірш, який свого часу залишив апостол Павло, пишучи своє послання до церкви в Коринті, каже: «Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа». Ціль апостола Павла була в тому, щоб проповідувати Євангелію, щоб проповідувати Слово Боже. Він говорить про те далі, що слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Погибші ті, хто не вірують в те, що було на Христі. А хіба може
Христос спасти? А хіба Він може допомогти мені? А хіба Він може вивести мене з такої тяжкої ситуації, яка є сьогодні в моєму житті? І є багато різних питань сьогодні в людей, брати і сестри. Але апостол Павло говорить такі слова: а для нас, що спасаємося, Божа сила, слава Господу, Божа сила. Хрест Христа, Божа сила. Другий розділ того ж самого післання, другий вірш, і нижче тут написано так, далі апостол Павло продовжує цю думку, і він говорить: «Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я вас був в немочі, в страху, в великім тремтінні, і слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрости, але в доказі духа та сили, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій». Але в силі Божій. Брати і сестри, одна з причин, чому люди сьогодні перестали жити святим життям, тому що вони втратили якраз це основне, про яке говорить тут апостол Павло. «Бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого». Ця ціль була в апостола Павла. І ця ціль сьогодні, вона залишається сталою в сьогоднішній час для Церкви Христової. Ціль. Каже, я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І далі він говорить про різні речі, які, або різні ситуації, які можуть бути в житті людей, і в нього, зокрема. Він говорить про те, в чому він був, в немочі, в стражданнях, в великім тремтінні. І далі каже, і слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа і сили. Брати і сестри, силу Божу дає сам Господь Ісус Христос, дає кров Христа, розп'ятий там на хресті Ісус Христос. Звідтіля ми одержуємо силу, звідтіля приходить наше благословіння. І знаєте, як я сказав, що одна з основних причин, чому люди перестають жити святим життям, просто вони відводять свій погляд від Христа, від Голгофи, там, де звершалося наше з вами спасіння, там, де Христос страждав, там, де Він був розп'ятий в тяжких муках, в тяжких стражданнях. Як ми знаємо, це не було щось таке, знаєте, особисто, якесь там було дуже велике, як ми кажемо, дійство, багато людей, там були всі і воїни, і священики, і провсвященики, і дуже багато різних людей. І судді, всі були, брати і сестри. Чому так? А тому, що центр тодішнього світу був прикований до місця, яке називалося Голгофа. Якраз центральною фігурою на цій горі, на Голгофі, був хрест, на якому висів Божий Син, Ісус Христос. В тяжких муках, як я сказав, в тяжких стражданнях Христос звершив наше спасіння. Псалом 128, 3 вірш ми читаємо. «Орали були на хребті моїм плугатарі, поклали вони довгі борозни». Знаєте, все, що могли зробити люди з Христом, саме гірше вони це зробили. І Біблія каже,
орали були на хребті моїм плугатарі. Поклали вони довгі борозни. Знаєте, люди робили все. Первосвященники земні, вони засудили первосвященника небесного. І це не був один випадок. Історія християнства, вона говорить про багато серйозних, великих подій. На превеликий жаль, де вмирали святі мученики, які всім серцем віддалися і віддали своє життя в руки Ісуса Христа. І для них саме важне було Христос Голгофа, хрест, на якому висів Ісус Христос. І їх ніщо не могло зломити. Ні тортури, ні костри, ні багато інші, ні леви, ями левів, чи інші якісь великі, жахливі події, про які залишила нам історія, де вмирали святі мученики. Але їхня ціль була Христос і життя для Ісуса Христа. Релігія осудила релігію. І різниця якраз одна – це форма, а друга – дух правдивого богопізнання і богошукання. Одна хоче, щоб Бог служив людині, друга хоче, щоб людина служила Богу. Одна молиться: «Слухай, Господи, раб твій говорить!» А друга молиться: «Говори, Господи, бо раб твій слухає!» І стоїть цей отрок чи юнак Самуїл, який ніколи не чув голосу Божого, який ніколи не переживав Божої присутності, але до нього там, в храмі, заговорив Господь, і він ніколи не знав, як це відбувається. І коли він двічі чув і приходив до священика і говорив, питав його, чи ти мене кликав, ми з вами читаємо це в першій книзі Самуїла, в 3 розділі. І він сказав: «Ні, я тебе не кликав, іди лягай спати». І на третій раз, коли він прийшов, він не знав, хто говорить, він думав, що цей священник кличе його, а це Бог з ним мав справу, з цим отроком, з цим юнаком. І він сказав, зрозумів цей священник, і каже: «Коли той, хто буде кликати до тебе, прийде, і ще раз каже, то ти скажи такі слова, що говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І ви знаєте, коли втретє Господь прийшов до того юнака, або заговорив до юнака, і коли він, цей Самуїл, сказав, що говори, Господи, бо раб твій слухає тебе, Бог почав говорити до нього. І Бог почав говорити про серйозні речі і про серйозне служіння, яке було перед цим юнаком. Брати і сестри, я хотів би, ми зараз будемо з вами молитися, я хотів би, щоб сьогодні ми з вами дійсно прийшли в цю Божу присутність, знаєте. Як я сказав, я не можу вам цього дати. Я вам лише можу себе і нас всіх привести якраз до Голгофи, до Ісуса Христа. І це не я роблю, це робить Дух Святий сьогодні. Я знаю, через Господнє Слово, коли Дух Святий працює над нами, знаєте, Він відкриває нам всю цю панораму або картину Божих страждань і цього великого викупу, який був заплачений сьогодні для нас з вами. Як би хотілося сьогодні, брати і сестри, сказати в нашій молитві цими словами, які свого часу сказав цей юнак: «Говори, Господи, бо раб, рабиня слухає тебе сьогодні». Брати і сестри, давайте ми в цій молитві прийдемо до Господа, будемо шукати Божої присутності, Божого лиця,
Щоб сьогодні, знаєте, Боже Слово, воно мало місце в нашому серці, в нашому житті. І не тільки сьогодні, а навіть цей день, до якого ми йдемо, цей недільний день, де ми будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Щоб ми були готові. Щоб наше серце було готове, як було серце готове цього апостола Павла, який він залишив такі великі слова, знаєте, колись до церкви, сьогодні цими словами він звертається до кожного з нас. Його ціль була життя і служіння. Ісус Христос, вмерший і воскресший там, на хресті за Нього. Брати і сестри, сьогодні ми сповідуємо такого самого Бога. Сьогодні ми сповідуємо Ісуса Христа, який повний Божої сили, Божої слави, Божого спасіння. І Він ще сьогодні хоче мати справу з нами і з кожним нашим серцем. Давайте ми схилимося і будемо молитись до Нього. Амінь.